Що стосується меморанду з МВФ, я вважаю, що це абсолютно антиукраїнський документ. І сьогодні я разом із своїм колегою Віктором Галасюком підписав звернення до президента, до прем'єр-міністра, до голови Національного банку з вимогою не підписувати цей документ. Ми беремо мільярд доларів кредиту чергового, замість того, щоб перекрити дірки на контрабанді на митниці і отримати як мінімум 3 мільярди доларів у бюджет цього року. Ми просимо мільярд доларів кредиту, взамін беруть зобов'язання підняти пенсійний вік, на відміну, наприклад, від Польщі, яка знижує пенсійний вік, беруть зобов'язання продати українську землю. Це при тому, що минулого року рекордний врожай доводить правоту нашої позиції, що для того, щоб збирати врожаї, не треба продавати землю, так, а треба дати дешеві кредити і можливість зібрати той врожай і продати. Беруть зобов'язання чергове знищення малого і середнього бізнесу і так далі. Тобто це антиукраїнська компрадорська позиція. І коли нам сьогодні розказують про те, що ми знову маємо прив'язати, вирівняти так звані ціни на газ. У мене дуже просте питання. Чому ми газ вітчизняного видобутку, якого вистачає на потреби внутрішнього для житлово-комунального господарства, чому ми маємо прив'язувати його до ціни імпортного газу, коли там зовсім інші умови видобутку, зовсім інша оплата праці, зовсім інші умови кредитування. Тобто це штучна прив'язка, яка пов'язана тільки з одним, щоб за рахунок людей займатися корупцією. Тому за нашими підрахунками ціна на газ, з врахуванням ПДВ, з врахуванням транспортних витрат, для громадян має бути 3,5 тисячі гривень максимум. Плюс ми наполягаємо і судимося по сьогоднішній день, щоб уряд відновив соціальну норму споживання газу. Як було минулого опалювального сезону, коли ми добились 1200 кубів по 3,60, а не по 7 гривень, коли виходили за цю норму. На превеликий жаль, адміністративний суд міста Києва півроку не може розглянути нашу скаргу, бо судді постійно хворіють. У них хвороба якась там. А судді хто? Да, їм видно пургену надо дати, щоб вони одужали. І на чи ризикнули прийняти рішення скасувати за нашим позовом рішення прийняти і скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і встановлення тарифів, які незаконно встановила Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг і електроенергії. Ви запитали, що робити? У нас є відповідь на це питання. Перше, це максимальне створення сприятливих умов для залучення інвестицій у видобуток власного газу. Не купувати за кордоном газ в Росії чи в Європі, а видобувати власний газ. У нас розвіданих запасів більше 4 трильйонів тонн. Створіть такі умови, щоб прийшов інвестор. Не віджимайте бізнес, не відлякуйте людей, а навпаки, дайте максимально сприятливі умови. Наступне – енергомодернізація. Коли у нас 60 мільярдів гривень бюджеті цього року передбачено на субсидії, це катастрофа. Тому що треба модернізувати котельні, теплотраси, міняти вікна, двері. І вішати це не на людей, в яких немає на це грошей, а робити це за рахунок державного бюджету. Наступний пласт – це модернізація, реконструкція Нафтогазу. Нафтогаз треба ліквідувати. Це посередник, який за мільярди заробляє на горбу людей. І він просто не потрібен, цей посередник. А має бути прямі стосунки між споживачем і видобувачем. Ну і четверте, це радикальна зміна економічної політики. Дати людям можливість достойно заробляти, щоб вони не залежали від субсидій, щоб вони могли заплатити, як у Європі, 10% свого доходу середньомісячного людина платить за комуналку. А у нас уряд вішав лапшу на вуха, розказував, всім дадуть субсидії. Сьогодні людина получає рахунок за двокімнатну квартиру 3,5 тисячі гривень, маючи дохід на сім'ю 5 тисяч гривень. Як можна вижити? Це дуріловка. Тому ми вимагаємо від уряду скасувати їхні незаконні рішення, якими вони зменшили обсяги споживання газу, які дають право на нарахування субсидій. І таким чином штучно уряд відсік як мінімум мільйон українців від можливості отримати субсидію. Саме тому ми й добиваємося радикально підвищення зарплат. Зараз я говорив сьогодні вранці з міністром соціальної політики Ревою. У січні місяці 40% зростання надходжень до пенсійного фонду від єдиного соціального внеску. Ось можливість, ми вимагатимемо виконання нашої вимоги підняти пенсії для пенсіонерів. У нас півмільйона пенсіонерів отримують так звану соціальну пенсію менше тисячі гривень. Раніше вони нам розказували, нема грошей. Коли сьогодні на 40% зростання доходів до пенсійного фонду, піднімайте
негайно людям пенсії. Встановіть їх хоча б на рівні прожиткового мінімуму. 1500 гривень на місяць для того, щоб ті люди, які не мають трудового стажу, не тому, що вони не працювали, а тому, що їх не оформляли, тому, що їм зарплату в конверті платили, тому, що трудову не оформляли. І внаслідок цього людина все життя пропрацювала, а сьогодні животіє на 940 гривень пенсії. Таких людей в Україні 500 000, і ми добиваємося підвищення їм пенсії, так само індексації пенсій для всіх інших пенсіонерів.